розпочали засідання Смілянського виконавчого комітету з інформацією про роботу і зверненнями громадян, що надійшли у виконавчий комітет за перше півріччя 2021 року. Скажіть, звернення більше ваше? Більше. Ще дуже багато звернень і збільшилося по ЖКХ «Вода». Розглянули члени виконкому програму щодо підвищення якості шкільної природничо-математичної освіти на 21-24 роки. В даній програмі передбачені заходи щодо поліпшення математичної освіти, а також придбання кабінетів. Зокрема, до 2024 року планується придбання шахового кабінету для будинку дитячої та юнацької творчості, кабінетів математики для спеціалізованої школи номер 12 та школи номер 7, географії кабінету для школи номер 1, лего кабінету для школи номер 11, кабінету фізики та біології для ліцею лідеру. Ці школи були відібрані по тому принципу, що саме в цих закладах здійснюється профільне навчання усіх означених предметів природничо-математичного спрямування. Також присутні проголосували за продовження програми впровадження у навчально-виховний процес шкіл інформаційно-комунікаційних технологій 100% до 2024 року. Ця програма також була прийнята у зв'язку з тим, що продовжено обласну програму 100% на період 2024 року. В даній програмі розроблені заходи, які стосуються, в першу чергу, комп'ютерних технологій та придбання кабінетів. Це лінгафонний кабінет для ліцею лідера, для гімназії та школи колегіум номер 3, кабінету інформатики школу номер 1 та школу номер 7 та кабінету предмету захисту України для шкіл номер 10 та номер 11. Членами виконкому утворено опікунську раду з питань опіки та піклування над повнолітніми, недієздатними особами та особами, дієздатність яких обмежена. Розглянуто також проект рішення щодо організації сезонної торгівлі баштанними культурами у літньо-осінній період 2021 року на території міста. У період з 15 липня до 31 жовтня цього року. Також цим рішенням ми погоджуємо перелік місць сезонної торгівлі баштанними культурами. Цей перелік місць є по місту, пропонуємо в різних куточках нашого міста. Як правило, підприємці вже із року в рік там здійснюють цю діяльність сезонну торгівлі. В робочому порядку члени виконавчого комітету погодили місця розташування деяких тимчасових споруд на території Сміли. Також проголосували за встановлення дитячих майданчиків, що закуповуються за кошти державної субвенції. У травні місяці, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів, нам на нашу територію дійшли майданчики, і один майданчик був по Кармалюка 74, але за зверненням його розміщають ближче до території коледжу, те, що на вода. Просто міняється адреса. Нічого не змінюється, зміниться просто адреса прив'язка. Міський голова дав доручення оголосити у найкоротші терміни конкурсні торги щодо закупівлі встановлення цих майданчиків, щоб процеси було здійснено якнайшвидше. На завершення члени виконкому затвердили фінансові плани комунальних підприємств «Смілакомунтеплоенерго», «Комунальник» та «Водгео» на 2022 рік.